Вітаю, колеги. Інспекція оперативного штабу триває. Сьогодні ми дивимося взагалі, як в нас складається справа з паркуванням в нашому місті. І, звичайно, мені вперше на думку припала вулиця Рішельєвська. Ще у 2019 році тут запрацювала виділена полоса для громадського транспорту. І от що за всі ці роки ми можемо спостерігати, яку картину. У розпал дня ми зараз стоїмо тут вже десь приблизно 20 хвилин і бачимо, як вся ця полоса за моєю спиною запаркована автомобілями. Тобто люди, незважаючи на те, що є певні правила, що тут потрібен, що тут тільки може проходити громадський транспорт, це маршрутки, тролейбуси, все одно паркуються та заважають руху. Звичайно, я пам'ятаю, я була ще на відкритті так званого, на так званому відкритті цієї полоси для громадського транспорту, і коли інспектори з паркування, вони демонстративно всім показували і водіям, штрафували, розповідали, що тут не можна свої автівки залишати, тому що все ж таки тут повинно працювати тільки для громадського транспорту. І от прямісінько зараз їде маршрутка, і ми можемо бачити, щоб її зупинитися, взяти пасажирів, а потім поїхати далі, потрібно оминути всі припарковані автівки. І таким чином вся ідея цієї виділеної полоси, вона трохи стає під питанням, і вона під сумнів припадає. Крім цього, що з одного боку все запарковано, з іншого боку також на відсутня полоса для транспорту, тому що таким же чином повністю все припарковано, і щоб проїхати, тут існує тільки дві полоси. Ну і, звичайно, деякі водії, які все ж таки не зважають на правила дорожнього руху, сюди заїжджають, паркуються, але інспекторів за весь цей час я не побачила. І, звичайно, це питання ми підійняли з транспортним експертом. Давайте почуємо його думку з приводу ситуації на вулиці Рішельєвській. В цілому, общественный транспорт как бы получил большой плюс, вот, но, к сожалению, большое количество водителей автомобилей продолжают игнорировать то, что это полоса для общественного транспорта. Они игнорируют как знаки, так и дорожную разметку, которая есть, продолжают парковаться, мешают, но, естественно, уже не в таком большом, не так сильно, как раньше это было. По поводу полосы, которой вот мы сейчас стоим, да, которая запаркована автомобилями, однозначно тут должно быть, во-первых, должны быть платные парковки. Платные парковки под управлением коммунального предприятия, деньги должны поступать коммунальному предприятию. В принципе, такова практика практически во всем мире. Потом достаточно интересный с точки зрения коммерции этот проект. И потом эти коммунальные предприятия обычно во многих городах тратят деньги на благоустройство, в том числе и проезжей части и тротуаров. Вот. Естественно, работа инспекторов должна быть системная. Они раз от разу, когда какая-то волна или кто-то из руководителей города заметил и сказал, давайте быстренько здесь сделаем. И, естественно, скажу так, сколько бы мы ни наняли сотрудников коммунальных инспекторов, которые будут ходить парковать, их никогда не будет хватать. Поэтому тут еще вопрос стоит в том, чтобы это делать в автоматическом режиме. Благо камер, которые позволяют это делать, в городе уже достаточно большое количество. Тож ми бачимо, що у годину пік на вулиці Рішельєвській дійсно просто виник якийсь транспортний колапс та хаос. І от зараз ми трохи відійшли подалі. І зараз я знаходжуся прямісінько на цій полосі для громадського транспорту. От автівка, а от кінець цієї полоси. Мені от цікаво, чи зможе тут проїхати тролейбус або маршрутка. Звичайно, що ні. І також зараз переді мною буде їхати тролейбус. Йому доводиться виїжджати сюди, спричиняти затори і на інші полосі для транспорту, вже для взагалі просто для легковиків. І таким чином дійсно утворюється подвійний колапс, і вся ідея цієї полоси, вона, на жаль, зникає, і ми не бачимо, щоб вона працювала. Тому, звичайно, ми як оперативний штаб сьогодні перевіряємо ситуацію з паркуванням хаосним по всьому місту, і наші інформаційні запити вже відправлені. Тому цікаво, чому інспектори з паркування з'являються тільки інколи, і якщо ми бачимо подібних автохамів, то чому ж все ж таки ця система не працює? Можливо, не вистачає все ж таки санкцій або якихось роз'яснювальних робіт. От проїжджає тролейбус, і ми бачимо, що він не на своєму місці проїхав, а йому доводиться виїжджати на іншу полосу для транспорту. Тому, колеги, слово передаю вже вам.